Так, всім доброго вечора. З вами директор дискотеки Костянтин Дудник. Сьогодні у нас чудовий огляд. Фірма Топк. 4 має на борту USB-шки. Ночничок має 4,4 ампера. Зараз ми його розпакуємо, подивимося, що всередині. Така чудова коробочка. Розпаковуємо. Ціна у нас в Україні 450 гривень. Значить, що вона собою представляє? Це в реальному времени. Частково покажемо вам, як вона працює. Значить, така чудова штукенція. Зараз розпакуємо. Так, ми її розпакували. Получається сам блочок. Так, у нас під 4 незалежних USB-порта. Тут у нас вказано технічні дані. Наша вилочка також гарно виконана, тут захована. Можемо її щелкнути, поставити в нашу розеточку, в мене є Xiaomi. Чудова така. Включаємо. Від виходу у нас натискаємо на сенсорну кнопочку і включається підсвітка, ночничок. Ще раз натискаємо і вона замикається. І тут у нас така чудова. Ще у нас в комплекті лежить на євро таку розеточку, перехідник, який ми можемо сюди поставити і вмикати в любу нашу розетку. Ну от. Така фірма, такий огляд. Ставимо лайки, підписуємося.